Вся Америка живе в кредит. Сама Америка винна дуже багато грошей. Навіть не з сім'ї мільйонерів. Ми з сім'ї мільярдерів. І 1 мільйон – це ніщо. Я зараз плачу досить багато. Ще потім 10 років виплачувати цей кредит. Ми не вигрібаємо, наші вже витрати перевищують наші доходи і все будемо подавати на Chapter 11. 300 мільярдів доларів. Чесно, це космос. Всім привіт! Раді бачити вас на каналі Loved and Go. Як завжди, тут ми говоримо про траки, про все, що стосується тракового бізнесу в Америці, взагалі про Америку і про наше життя. Досить цікава тема. Ми вже декілька разів, в принципі, зачіпали таку тему, як кредити. Кредити в Америці. Чому вони потрібні, чому їх не потрібно боятися. Про Credit Score, наскільки він важливий кожній людині, яка живе в Америці. Без Credit Score ти, по суті, нічого тут не можеш сильно. Ну, якщо ти маєш кешу $1 мільйон там, або пару мільйонів, то, в принципі, понятно, що все одно ти щось можеш. Але Credit Score – це дуже важлива штука, яка дозволить тобі розвиватися там персонально, і якщо тим більше в тебе бізнес якийсь, там, наприклад, тракова компанія, то це просто такий буст туди, куди ти хочеш. Ми вже неодноразово розказували, що ми перші свої траки взяли за кеш, всі інші траки ми брали в кредит. Як ми на це дивимося, це нелогічно брати траки за кеш. Якщо ти, наприклад, маєш $1 мільйон і ти хочеш купити 5 траків за кеш, ти маєш $1 мільйон, але в тебе компанія 5 траків. Ну що, ну да, вони виплачені, ну да, ти можеш там генерувати гроші. Але ти опускаєшся до нуля. Ти $1 мільйон просто дав, поставив цю техніку, техніка, яка на дорозі, під ризиками, під всім. Ти, значить, маєш 0, ти не маєш ніяких більше грошей, бо ти все вбахав в еквіпмент. І виходить, ти ризикуєш. Ти ризикуєш так само, якби ти кредит взяв, ну, зараз ти ризикуєш фінансовим станом. Можливо, там сім'я, тебе є так далі. Тобто, ну, всі під великим ризиком через те, що ти мав $1 мільйон, наприклад, а вбахав їх в еквіпмент. Коли ти мав цей кеш на руках, ти почував себе класно, почував себе, ну, там, напевно, круто, бо $1 мільйон – це $1 мільйон. Спалося, напевно, спокійніше, ніж коли тебе лише 5 траків на дорозі, навіть якщо вони виплачені. То в тебе водіїв може не бути, то в тебе ще щось, ця техніка буде стояти, іншуру треба платити, десь щось може розбитися, може бути дуже багато нюансів. Ми стараємося зараз брати всі траки, тобто всі кредити, і під Zero Down. Ми беремо трак, зразу починаємо на ньому працювати, садимо водія і працюємо. Brand new трак, новенький, з салону, з дилерського, як там казати. Ми не даємо нічого. Не даємо ні долара ми не даємо для того, щоб цей трак забрати від дилера. Мало того, зараз дилерські, наприклад, Volvo, Freightliner, Volvo, наприклад, дає 90 днів, 3 місяці. 3 місяці що ти не платиш кредит. Бо тому що вони розуміють, наприклад, компанія бере 10 траків. На 10 траків зразу водіїв знайти не так просто. Рідко, що є 10 траків 10 водіїв в офісі і чекають, поки 10 траків привезуть. Це все одно якийсь процес хайрінгу, ще якісь водії звільняються, і, тобто це не є так швидко заповнити 10 траків. Вони це знають і вони дають час, 90 днів. Просто уявіть, ви маєте 90 днів безплатно трак. Якщо ви підготувались класно до цього, ви маєте досить швидко водіїв, ви починаєте вже заробляти, ви починаєте вже генерувати гроші. І таким чином ви собі якось підлаштовуєтеся, готуєтеся до тих пейментів. От ми так зробили і прийшли ці пейменти, прийшли ці 90 днів, прийшли 60 днів від Freightliner і так далі. Ми підготувалися, ми знали, скільки ми там можемо на що розраховувати. Прийшли ці пейменти, спокійно платимо за ці пейменти. Платимо по рахунках. І це класно, ми не ризикували нічим, ніякими своїми грошми. Той кеш, наприклад, якщо в мене якийсь був на рахунку чи є, так і лишився. Моя сім'я спокійно спить. Багато що може статися, да. Але заморозити $1 мільйон в еквіпменті, це, наприклад, ми вважаємо нерозумно, неправильно. Наприклад, ці гроші можна інвестувати в щось інше, купити офіс, можливо, людей якихось найняти. Це теж інвестиція, не тільки треба інвестувати в траки, можна інвестувати в щось інше. 5 траків – це 5 траків, $1 мільйон, я вважаю, що це $1 мільйон. Тобто, якщо можна взяти траків в кредит, а ці $1 мільйон, наприклад, не чіпати, взяти $500 000, набрати пару людей, построїти круг себе компанію і запустити реально транспортейшн, запустити траковий бізнес. І ти маєш 5 траків в кредит, да, вони в кредит, за них треба по пейментах платити. Але ти маєш якісь гроші, ти маєш якісь фінанси, щоб десь щось стартувати, щось спробувати. І якщо щось, не боятися, що десь щось станеться. Це така моя позиція. Кредити – це класна штука, класний інструмент. Його боятися не треба, ним потрібно вміти користуватися з розумною головою. Там, скажімо, не сильно не переоцінювати свої можливості також. Якщо ти невелика компанія, в тебе в компанії 50 траків, а ти кажеш, хочу 100 траків. Заказую 100 траків. Zero Down, ще щось там. Ну, прикиньте, як вам почнуть ці партії по 10, по 20 траків приходити. Повірте, ці 90 днів дуже швидко пройдуть, коли прийдеться за них платити. Так що з розумною головою, математика, цифри, аналітика, дані, все потрібно.
Вся Америка живе в кредит. Сама Америка винна дуже багато грошей. Трильйони тих доларів іншим країнам, якихось міжнародним банкам і так далі. Америка платить ці кредити там з процентами, зі всім. Але винна. Так само, як ми. Ми як компанія, ми винні багато грошей банкам. Так само, як інша компанія, як там компанія винна дуже багато грошей банкам. Тут все так закручено, це так працює система американська. Всі ми люди, навіть прості, не бізнесмени, ніхто, ми живемо кредитними карточками. Чому ми живемо? Кредитна карточка. По суті, це як безплатні гроші, і вони ще й дають тобі кешбек. Але в них є статистика. Якщо людина розумно слідкує за своїми фінансами, нічого не провтикує, пейменти, тобто вона не платить ніякі проценти, вона гарно користується своєю кредитною карточкою, підбільшує кредитний скор і що? Також отримує кешбек. 4%, 2%, 1-3%, залежить від кредитної карточки. А якщо, наприклад, людина провтикує щось заплатити, в неї є проценти нараховуються. А повірте, таких людей дуже багато. І банки не тупі. Вони дають кешбеки, в них то все прораховано, що все одно на тих людей, які провтикують платити, банк на цьому заробляє, на тих процентах, які чарджі заробляє, там проценти космічні по 27% чи ще щось, там 17, 20. І все. І банку вигідно тобі, наприклад, навіть якщо ти грамотний, але дати тобі там тих 2% кешбек, десь рано чи пізно все одно ти щось там заплатиш. Ну, типу, а таких, які будуть платити, тих процентів, їх дуже багато. У нас, я вже розказував, були водії, які казали, я маю $2000 вільних на кредитці. Кредитка $30 000, в нього вона була забита на $28 000. Тобто він каже, в мене є двушка, але це насправді просто кредитні гроші. Тобто уявіть, з $28 000, там, з $30 000, 20% місячних йому треба платити банку. Це дофіга баба. І в нього просто то скапує з рахунку, його там чарджать по тих $600 кожне місяць, він може не замічає, як йому гроші приходять, а його зразу чарджать. Приходять, а його чарджать. І він такий, де мої всі гроші? Я не встигаю за кредитку заплатити. Ну, понятно, тебе ще мало того, що ти просто маєш за кредитку 30 штук заплатити, а тебе ще, банк зверху, що нагріває процентами, тому що ти підписав контракт, коли брав цю кредитну карточку. Всі живуть в кредит, моргіджі, хати, всі це роблять. Це інструмент. Мало хто купляє хату за кеш. Ну, майже ніхто. Вже мало хто купляє машини за кеш. Купляють на початках, оці купляють $10 000 машини купляють за кеш. Далі всі машини під фінансування, під кредити. Моя машина в кредиті. Моя машина в кредиті під 1%. 1 або чуть більше, не пам'ятаю. Це мало. Я взяв машину на 5 років. Ну, до речі, нерозумно. Краще взяти на 3 роки. Взяв машину на 5 років, коштувала вона, там, скажімо, $80 000. Ну, я мушу переплатити там річних, давайте в калькуляторі скажемо. У мене є такий спеціальний калькулятор, я вам зараз покажу, яким я завжди користуюсь. Ось такий калькулятор, так він виглядає. Зараз я вписую, наприклад, моя машина $80 000. Даунпейменту я не давав ніякого, 0. Я пишу 0. Спеціально не дав, я стараюся все брати під 0. Далі інтерест 1%. То були такі часи, що проценти були маленькі. І на 5 років я взяв. Ну от, так воно і є. Пеймент $1367. Тут є таке в кінці summary, де тобі все показує. $80 000, інтерес 1% на 5 років, пеймент $1367. В нашому мені платити зразу 70 тисяч, чи 80. Краще по $1000 чимось буду платити. Total interest, і там це буде $2000, $2049. Тобто total payment $82 049. Я маю машину на 5 років і я переплачую $2000. Це все, що я переплачую. Двушку. Ну це насправді дуже класний діл. В траках переважно ти десь там 30 тисяч переплачуєш, 20-30 тисяч, бо там і проценти більше, це більш ризиковано, більш дорожчий еквіпмент, але воно все одно має сенс. Я краще 5 років буду розбивати по $1000, мати 80 тисяч, якщо б я мав, наприклад, 80 тисяч кешем, і я думав дати їх за машину, чи дати їх, чи в кредит взяти машину, я би поставив собі $80 тисяч в кишеню, платив би по $1300 чимось щомісяця, і $80 тисяч думав, як з них зробити більше грошей. Я би з них зробив більше, ніж там $2000 за 5 років. Бо тому що, якщо чесно, так і зробили. Ми купили крипту, ми купили біткоїни в той час за гроші, і біткоін зараз майже $100 тисяч на сьогоднішній день біткоін в нас. Зараз, коли я знімаю це відео, біткоін $98 тисяч. Повірте, ми його купили набагато менше. Ці гроші пішли в правильне місце і заробили мені набагато більше, ніж $2000. Так що кредити – це дуже класний інструмент, яким потрібно вміти користуватися. Кредити в життя, гроші. Перед тим, як ми почнемо про це говорити, давайте я вам скажу один цікавий факт. Ілон Маск став першою людиною в світі,
в якої net worth, тобто її капітал, тобто її статки становлять більше як 300 мільярдів доларів. Чесно, це космос. Капіталізація Тесли зараз 1 трильйон доларів. Ну це просто щось нереальне. За рахунок, мені здається, що це все відбулося за рахунок того, що він в дуже хороших стосунках з Трампом. Трамп зараз виграв. Зараз, як ми бачимо, все медіа в тому, що Трамп і Ілон Маск разом тусять, і за рахунок того акції почали сильно рости. І за рахунок того воно все почало просто нереально рости вверх. І чувак став найбагатшою людиною у світі знову, і в нього вже капіталізація 300 мільярдів доларів. 300 мільярдів доларів. Я ще пам'ятаю, там 20-21 рік у нього було 200 мільярдів доларів. Тобто чувак за 4-5 років підняв 100 мільярдів. Я просто, для мене це космос, це нереальні цифри. Я навіть не усвідомлюю, що такі люди, як Ілон Маск, зараз можуть думати. Мабуть, що про політику, про силу, гроші для них вже ніщо. Давайте будемо говорити про кредити. От ми зараз говоримо про тракову компанію. Якщо ви хочете її розвивати, ви обов'язково повинні брати ці кредити. Тому що оця солдепівська думка, що все за кеш, ви не піднімете свою компанію на великі результати, на великі цифри, якщо ви будете думати, що ви все повинні купляти за кеш. Можливо, цей момент настане, можливо, ви там доростете до, я не знаю, там 100 траків, но не більше. Ви не можете рости. Ось, наприклад, ми з Віталіком, правильно? Як в нашому випадку ми повинні були вирости? Ми не з сім'ї мільярдерів, ми навіть не з сім'ї мільйонерів. У нас коштів не було, щоб купити перший трак. Взагалі немає. От як ми повинні розвивати бізнес? Думка ця, нема бабла, не розвивай, не канає. І ми, хотіли мати бізнес. І що ми почали робити? Ми почали використовувати кредитні кошти. Там перших 2 траки ми купили за кеш, хай буде, це не секрет. Але далі це просто кредитні бабки. Перший кредит був під 17%. Взяли, стиснули ті зуби, щоб почати будувати історію, бо всі нам про це говорили, казали, пацани, поки ви, перший кредит не візьмете, вам ніхто й кредити давати не буде. Взяли один там за 17 чи за скільки процентів, трошки його повиплачували, заплатили більше даунпейменту, там дуже багато, там в районі 30 тисяч даунпейменту заплатили, трошки повиплачували той кредит. Потім почали брати інші трачки. Уже там були кредити поцікавіші, там і 9%, і 8%, і 10%, і навіть там в районі 7% було. Середнячок, я би сказав, це всіх кредитів зараз 9%. Тому що оці траки, які ми купляли літом, це все в районі 9%. Оці кредитні гроші – це чужі кошти, які вам дають можливість заробляти нормальні кошти. Тобто гроші роблять гроші. Це дуже круто і дуже прикольно. Зрозумійте, коли ви берете трак-кредит, ви не повинні очікувати, що він вам заробить, нереальні космічні бабки, 10 тисяч в тиждень. Це ж не так. Ви берете кредит, у вас пеймент там в районі 4, якщо ви берете на 4 роки, 9-10% інтерест рейт, це у вас в районі 4 тисяч доларів пеймент. Додаючи оці всі нюансики, додаючи іншури, трейлера, зарплати, фюела і так далі. Якщо вам тиждень з одного траку залишається мінус оці всі витрати там в районі від 500 до 1000 доларів, це класно. Тобто ви взяли чужі бабки, використовуєте їх, і за рахунок тих чужих кредитних грошей ви заробляєте від 500 до 1000 доларів в тиждень. Хіба це не класно? Хіба ця схема не працює? Звичайно, якщо ви не вмієте вести бізнес, якщо у вас нічого не виходить, ви не розумієте, як знайти водія, у вас простої, ви платите за кредити, траки не їздять, це проблема. Тоді ви будете казати, нахер мені ці кредити, я краще куплю там трак 15-го року за кеш, але він в мене буде класно стояти на ярді, якщо водія немає. Це не в нашому випадку. В нашому випадку це, мабуть, якась така мотивація. Ти купив трак, пеймент 4 тисячі доларів в місяць, і ти такий, трак не на дорозі, водія нема. Давайте, водія, і все, трак виїжджає швидше. Ось така ситуація, це на рахунок того, як купляти траки і розвивати тракову компанію. Кредит – це інструмент, без якого ти не можеш існувати. Хіба у тебе там мільйони доларів запасу, і то, якщо у тебе $1 мільйон, це означає, що ти купиш там 5 траків. Це не є
великі гроші в траковій компанії. 1 мільйон – це ніщо. Ось це ми, наприклад, з Віталіком в п'ятницю йшли на бізнес-ланч з одним банкіром, з другим банкіром, і один, і другий дали нам по $1 мільйон кредиту. Тобто це ж ніщо насправді. 1 мільйон – це 5 траків і половина трейлера. Якщо в тебе там в обороті 30 мільйонів, 150 траків на дорозі, все в кредит, і що це 1 мільйон? Ти там з зарплати фюела платиш по 100 тисяч в тиждень, тому тільки фюела 100 тисяч, зарплат може і 200, і 300. Тому це таке. І страховка – це така тема, яка напрягає. Навіть мене, через те, що, наприклад, я зараз плачу досить багато. Я плачу $1300 за страховку на сім'ю. Я, жінка і дитина. $15 тисяч в рік. Прикол в тому, що я за рік, може, і теж навіть не пам'ятаю, що цього року було, я здав аналізи. Все. Аналізи можна було здати за $200-300 в якійсь приватній клініці. Але ти якби застрахований, вдруг щось станеться там з сім'єю, з дитиною, з жінкою, зі мною. Ми застраховані. Ти якби платиш за то, бо ти спиш спокійніше. Тут в Америці все так. Ти можеш себе обкрутити різними пейментами, там платити багато за що, але це тобі полегшує життя. Це не секрет, що в Америці медицина дорога, вона не є безплатна. Є вона дешева, коли, наприклад, ти там маєш малий дохід. Я не маю малий дохід. Я мав малий дохід, я платив набагато менше. Я платив $160 в місяць. Приходиться зараз платити 1400, відповідно доходу, що, в принципі, я вважаю правильно. Якщо в Україні там, ти похер, скільки ти заробляєш, мільйонер, ти теж ніхера не платиш за страхівку. Тут, відповідно, доходу. Прикольно. Заробляєш, плати, не заробляєш, тобі допоможуть. Є така штука в Америці, що беруть оці student loan. Я таке ніколи не брав, я тут не вчився. Дитина моя ще мала, щоб навіть про це починати думати, але я знаю, що таке є. Вчитися в Америці дорого так само. Якісь коледжі там можуть бути 100-200 тисяч доларів в рік, 5 років вчитися. Допустимо, $1 мільйон. Деколи батьки не мають такі гроші заплатити, можливо, мають якісь збереження, якусь частину можуть дати, але якусь частину треба в банку взяти. І тому беруть банки, потім діти це вчаться, вивчаються, йдуть працювати. І ще добрих 10 років, чи скільки там, може, не знаю, 20 років, як може швидше виплатити, якщо заробили якось гроші. Факт того, що людина потім все одно мусить віддавати ці гроші. Вона закінчила, вона йде працювати тим лікарем, чи ще щось, і ще потім 10 років виплачувати цей кредит. А чим погана штука? Ти хочеш вчитися в якомусь крутому вузі, там в універі, але нема бабла. Але ти хочеш, ти любиш, тобі вчиться, ти не пройшов на якусь там, можливо, там якийсь грант, але ти був там майже, і ти любиш вчитися, ти знаєш, що ти хочеш бути лікарем. Окей, візьми кредит, і ти можеш. Інструмент. А не міг би взяти кредит, у тебе не було б навіть такого шансу. А тут ти можеш. Взяв кредит, пішов. Потім просто треба віддавати. Кредит, якщо ви вмієте ним користуватися, це офігенніший інструмент. Почнемо ще з того, що Америка – це така країна, яка тобі дає можливість твоїх там 25-30 років купити будинок. Звичайно, що ви не купуєте той будинок за кеш, за готівку. Ви його ніколи за кеш тут не купите, якщо ви хіба не приїхали там 300 тисяч у вас на руках, 500 тисяч на руках. Ви в тому випадку, можливо, і купите. Але якщо ви хочете щось класне купити і у вас немає дуже багато кешу, ви купляєте це в кредит, і це нормально, тому що Америка побудована на кредитах. Життя тут в кредит. Особисто в мене будинок в кредит, машина в кредиті, друга машина в кредиті, телефон не в кредиті, але теж можна було його в кредит взяти. Ви можете брати все в кредит. З одної сторони, це дуже важко, морально важко, тому що ви не можете зупинитися працювати. Це все повинно бути як годинник, ви маєте ці пейменти робити, і не дай Бог ви там пропустите, там уже піде на вашу кредитну історію, там late payment і так далі, і вам потенційно не дадуть ці кредити. Але якщо ви працюєте, розвиваєтеся, у вас все добре, то я вважаю, що взяти цей кредит, наприклад, на той самий будинок, ніяких проблем у вас не буде, тому що жити вам потрібно десь, за рент ви будете і так завжди платити, а пеймент за рент і за будинок колись був одинаковий. Зараз ціни чуть-чуть відрізняються за рахунок того, що процентна ставка виросла. Якщо раніше ми брали там з Віталіком кредити по 3% на будинок, то зараз там 7%, 6%, плюс-мінус така ціна. Тобто ви переплачуєте за 30 років набагато більше, ніж ви б могли заплатити пару років назад.
Машини те саме. Раніше було 2%, ми брали кредити, зараз може чуть-чуть більше, там до 4, до 5, але не факт, треба перевірити. І, наприклад, ви хочете класну машину за 50 тисяч доларів, правильно? Якщо ви вмієте користуватися коштами, ви можете взяти цю машину в кредит, платити там в районі там $1000, там нехай буде пейменту. 50 тисяч, якщо б вони були у вас на руках, ви можете їх інвестувати кудись і получати там 10% річних з тих коштів. Потрібно постійно рахувати. Все залежить від того, скільки ви платите інтерест рейту, тобто процентів за ваш кредит, і скільки ви можете, інвестувавши ті кошти, заробити. Якщо інвестувавши ті кошти, ви можете заробити більше, ніж ви платите в рік отого проценту за кредит, значить вам потрібно інвестувати. Якщо ви впевнені, що інвестиція заканає, якщо ви знаєте, як правильно розпоряджатися тими коштами, то вам тільки потрібно брати машину, чи будинок, чи будь-що в кредит. Тому що, самі вдумайтесь, дуже логічно, дуже все правильно, дуже все просто. Ви заробляєте з тих 50 тисяч, нехай буде ще 5 тисяч в рік, бо ви вклали їх там, я не знаю, допустимо, якусь акцію, яка стабільно 10% в рік росте. Тобто з 50 тисяч ви вкладаєте 5 тисяч. І ваш процент, який ви платите за ось цей кредит в рік, буде $1000. Тобто ви заробляєте $4000. Ну, це все треба рахувати. Це я зараз розказав дуже просту схему, але це насправді треба дивитися, які там прості, складні відсотки вам дають на ці кредити і так далі. Якщо все збігається з тим, як воно дійсно ви собі прорахували, ви знаєте, що ви можете це зробити, тому маєте приймати це рішення самі. І я знаю, що люди, які приїжджають там з України, я не знаю, з Білорусі, там з цих всіх країн, у них отаке неосвічене ставлення до цих кредитів. Вони кажуть, що це все погано, що це все важко, це не потрібно, за кеш купив, все класно, і не переплачуєш, і все, і і от така в них думка. Я вважаю, що це неправильно, я вважаю, що ці кошти треба використовувати. Тобі, дають кошти під процент, це інструмент. Якщо ти, з тих коштів заробляєш більше, ніж ти повинен заплатити за той кредит, значить ти красавчик і значить в тебе все виходить. Тому ось така система того, як ось цей кредит працює в США. Одна цікава новина, як ви знаєте, що Spirit подав на банкротство. Давайте трошки поговоримо про це, бо це дуже цікаво. Є два типи банкротства, є дві статті банкротства. Chapter 11 і Chapter 7. Ось вони подали, мені здається, на Chapter 11, тобто це реструктуризація боргу. Чому взагалі Spirit подав на банкротство? По-перше, у них 3,3 мільярда боргу, раз. По-друге, вони щось там хотіли з'єднатися з Frontier і розраховували на це з'єднання, думали, що все буде класно, не вийшло, не дозволили і діл не пройшов, тому це сильно вдарило. Ревеню за останні місяці впало на 20%. Це дуже велика цифра насправді. І мейтененс дуже дорогий, чи що, я не знаю. І через оці такі, там ще декілька причин є, що сталося, але це такі 3 основні причини, чому Spirit йде з бізнесу. І вони подали на Chapter 11 банкротство, тобто реструктуризацію свого боргу. Що це означає? От у вас є борг, ви повинні, допустимо, візьмемо трак, дуже все просто. Ви взяли трачок в кредит на 4 роки, у вас пеймент $4000. Так само в Spirit на літаки і на різні там їхні витрати, що їм потрібно. І ви оце 2 роки виплачуєте, все класно, а потім бум, і ви 2 роки виплатили, і залишилось половина, наприклад, трак платити, чи половина літака. І через 2 роки ви кажете, все, піпець, я вже не можу платити, треба щось інше робити. Ми не вигрібаємо, наші вже витрати перевищують наші доходи, і все, будемо подавати на Chapter 11. Ви тоді йдете до банків і кажете, дивіться, ми не можемо вам зараз платити оці борги, то, що ми вам винні, але давайте зробимо реструктуризацію нашого боргу, і ми будемо вам платити трошки менше, але далі будемо платити. Що роблять банки? От у вас, наприклад, залишилось, ви там купили трак за 200 тисяч, 2 роки відплатили його, залишилось 100 тисяч, і ви кажете, давайте так, ми оцих $100 000 будемо вам платити не ще 2 роки по $4000,
А, наприклад, наступних 4 роки і по $2000. Ну, це так дуже я плоско це все говорю, так, щоб було зрозуміло. І все, і ви робите оцю Chapter 11 реструктуризацію, і якщо банки і всі кредитори бачать, що ви виконуєте зобов'язання, платите все чітко, то ви продовжуєте працювати, виходите з цієї ями, в яку ви попали через оці борги, неправильні кредити і так далі. І виплачуєте ці кредити. Тут два варіанти. Або компанія виходить з цієї херні і починає функціонувати знову добре, і знову дають кредити потенційно, або компанія не вигрібає і вона вже попадає на Chapter 7 банкротства, коли все, просто забирають техніку, просто зупиняють operations і кажуть, все, ви винні нам там, я не знаю, 3 мільярди, все зупиняється діяльність, банки, кредитори забирають оті, наприклад, еквіпмент, той, що є в Спіріта, і все. Ну що, друзі, підсумуємо те, що ми вам розказали. Зроблю такий маленький висновок для вас всіх, щоб ви розуміли мою точку зору і, напевно, точку зору Віталіка, тому що вони у нас дуже схожі на рахунок цього. Кредит – це інструмент, без якого ви потенційно не зможете розвинути свій бізнес до великого рівня. І якщо ви навчитесь користуватися ось цими кредитними коштами, тоді у вас буде життя набагато простіше, ви зможете досягати нових вершин, ви не будете стояти на місці, не будете збирати оцей готівку, щоб там, я не знаю, трошки вкласти в свій бізнес і так далі. Тому кредит – це штука крута, вчіться користуватися ними, вчіться брати їх, дивіться, які умови вигідні, які не вигідні, і тоді, в принципі, у вас все вийде. Якщо вам сподобався цей випуск, підпишіться, лайкніть, коментніть, тому що це для нас дуже важливо. Щось останні відосики дуже просіли, і коли відео просідають, немає ніяких коментів, якось дуже стає важко насправді знімати ці відосики. Дуже важко. Ти думаєш, нікому вони не потрібні, нікому вони не цікаві, і мотивація пропадає. Але коли ти бачиш, що воно там на хаях там рекорди б'є, людям подобається, вони коментують, навіть якщо й погані коменти, ми теж їх любимо. І тоді хочеться, тоді воно якось тебе в 100 разів більше мотивує. Там, треба камеру взяти в руки, бо людям цікаво дивитися те, що ми знімаємо. Тому не будьте жадними. Комент, лайк і підписка. Ну все, па-па.